На Рівненській АЕС у рамках планово-попереджувального ремонту третього енергоблока розпочинається масштабна ремонтна кампанія обладнання важливого для безпеки, а саме йдеться про капітальний ремонт клапанів виробництва французької фірми «Сібім». Що це за обладнання, чому настільки важливе для безпеки, розповідає заступник головного інженера з ремонту Олександр Іванько. На Рівненській АЕС на блоках 1, 2, 3, 4 експлуатуються клапани фірми «Сібім» другого контуру, які потрібні для того, щоб захистити другий контур і парогенератори від перевищення тиску в різних режимах роботи реакторної установки. Згідно документації заводу-виробника, кожні 10 років робиться капітальний ремонт клапанів. Тобто їх повне розбирання, дефектація і велика частина запчастин, які міняються незалежно від їхнього стану, технічного стану. Просто є завод-виробник, є його вимоги, це виконується. Підрядчиком в цьому плані по клапанам «Сібім», які атестовані, які вчилися і здали екзамени, в них є оснастка, вони знають, як це робити, це наш АРС, Атомремонтсервіс, місто Славутич. Вони це роблять під нашим наглядом і під наглядом виробника. Буквально завтра приїжджають АРС, вони готують документацію на частний дозвіл. На ці роботи потрібно брати в нашому СВН та ПБ. Беруть частний дозвіл і десь приблизно з числа 9-10 ми приступаємо до клапанів. Тобто ми розбираємо, дефектуємо. Далі в цей час підійде шеф заводу, француз, і ми з ним будемо збирати. З французом збираємо, АРС збирає, як підрядник, збираємо. Є наладка наша, це СНІО наша буде робити. Наладка провіряє клапана і потім ми вже ставимо, даємо роботу, скажімо так, щоб зрозуміло було. Робота дуже велика, тому що обладнання по складності воно високотехнологічне. Потрібно це все провірити, щоб воно працювало як мінімум 10 років без зауважень. Клапана даної фірми були поміняні на всіх блоках Рівненської АЕС, починаючи з 2001 року. Перший блок, другий блок, третій, четвертий поміняли. І от кожні 10 років ми робимо капітальні ремонти. Тобто ми вже пройшли як мінімум перший блок, другий блок, вже раз пройшли третій блок, четвертий блок. І знову ж пішли по новому кругу вже. Клапана «Сібім», вони встановлені на трубопроводах пару від парогенераторів до турбіни. Розумієте, так? Парогенератор, трубопровод подачі пари на турбіну, і на цих трубопроводах стоять клапана «Сібім». Що клапана першого контуру, клапана тиску на першому контурі, що клапана тиску на другому контурі – це захист обладнання, захист активної зони, захист реактора. Оскільки у нас є досвід по виконанню даних робіт, вже не перший раз, я думаю, що питань по ремонту не буде. Ми виконаємо ремонт з високою якістю і в терміни, які є в графіку ремонту блоку.